глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Відома українська співачка Тіна Кароль поділилася роздумами про те, чи вона допускає повномасштабну війну з Росією, яку зараз жваво обговорюють блогери та політики. В інтерв'ю обозрівателю співачка поділилася, що українців привчають до того, що війна потрібна. Припускаю, що обставини привчають нас до того, що це необхідно. Нас привчають до думки, що потрібна війна. І що світові вона потрібна, і світ до цього привчають. Я не беруся судити, я, як і всі, налякана, що буде завтра, зізналася співачка. Співачка додала, що, як і всі, вона хоче знати, що має забезпечене завтра. Без цього відчуття ми десь занадто недовірливі, відсторонені, самотні, замкнуті. Тому в нас таке ось трохи роздроблене суспільство, ми в лещатах, і нас чомусь привчають до цих думок. Молюсь і мрію, щоб усе це вирішилося, хочу бачити Україну квітучою та пишатися своєю країною, поділилася Кароль. Також українська співачка Тіна Кароль під час візиту в Грузію розповіла, чому вже понад 7 років не їздить з гастролями в Росію. Артистка запевнила, що не продала б душу, виступаючи в країні-окупанті, навіть за високі гонорари. Своє патріотичне рішення виконавиця прийняла ще в 2014 році, одразу відмінивши усі концерти в РФ. Для неї найголовніше – любов прихильників, яку вона б втратила, перетнувши кордони, розповіла українка на своєму першому інтерв'ю в Грузії. В розмові з журналісткою Тіна поділилася, що в Росії на неї чекали фанати та великий простір для творчості. Проте вона обрала залишитися на рідних землях. «В 2014-му я сказала, що залишаюся в Україні, не дивлячись на те, що там було більше можливостей. Після цього я не їздила туди з гастролями, це мій вибір. Після цього вибору стало більше любові», – висловила свою позицію артистка. Вокалістка розповіла, що не женеться за грошима та кількістю концертів, адже для неї найголовніше – любов та підтримка своїх слухачів. «Любов людей до мене – все, я можу продати свою музику, але душу що я не продам ніколи», – заключила Кароль. А тепер щодо війни. Сергій Фурса пише: «Україна не може відмовитись від вступу до НАТО для того, щоб зупинити Росію, просто тому, що це не зупинить Росію. Може дати лише відстрочку на певний час, але потім, коли Росія повернеться, вона буде у більш сильній позиції. А ми у більш слабкій. От і все. Шлях до НАТО не є причиною того, що на нас напала Росія. Це ми маємо йти у НАТО, тому що Росія не визнає права на існування незалежної України і нападає. От у чому фішка. Причина і наслідки тут сплутані. Росія вже напала. Тому немає сенсу відмовлятися від прагнення до вступу, бо це нічого не дасть нам, а лише продемонструє слабкість. А Росія завжди відчуває слабкість, як хижак відчуває, що жертва хвора і квола, і атакує. Як гопнік, який читає по ваших очах, що ви слабкий і боїтесь та нападає. Тому і пан Вадим Пристайко вже заперечив, що висловлював таку тезу. Шлях до НАТО важливий для України саме як шлях. Так, ми не вступимо туди в найближчі роки. Це зрозуміло, але саме шлях до НАТО робить нас сильнішими. Саме шлях до НАТО є тим стимулом, який змушує нас змінюватись у сильну сторону. Робити реформу, адаптувати армію під найкращі стандарти. Так, це іноді виглядає як шлях заради шляху. Але це шлях заради більш сильного майбутнього. Коли до вас приходить ворог, то краще зустрічати його разом із сильними друзями. І шлях до НАТО є запорука того, що ми є друзями, бо коли Росія прийде, коли вона прийде наступного разу, не якщо, а коли вона прийде, ми маємо бути більш готові. Як зараз ми готові краще, ніж у 2014 році, і готові ми будемо краще, якщо у нас будуть союзники. І відмовлятись від вступу до НАТО означає зменшити ймовірність, що союзники будуть із нами. Тому суперечки про те, чи варто відмовитися від вступу до НАТО, не мають сенсу. Бо люди, які так кажуть, що відмовитись треба, або працюють на ворога, або виходять із помилкового судження. Що це допоможе позбутися агресії Росії, але ні, то не допоможе. Треба просто прийняти, що для Росії Україна – екзистенційний ворог. Бо імперія не може винести факт своєї смерті і намагається повернутись, і для цього їм потрібні ми. Тому з Путіним чи без, із НАТО чи без нього Росія атакуватиме. І вони мають розуміти, що ми готові, вони мають знати, що ціна нападу буде високою. А і шляхом до НАТО ми просто будемо готові краще, нічого особистого, тільки безпека. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.